37 працівників Зеленоярської загальноосвітньої середньої школи у зв'язку з низьким температурним режимом в закладі працюють вдома, розповідає директор школи Юрій Зарванський. Про це відключення у Веснянській ОТГ, куди приєдналась Зеленоярська сільська рада, повідомляли заздалегідь. 31 грудня від'єднано від газопостачання в зв'язку з тим, що ми зараз перейшли в Веснянське ОТГ і змінився засновник нашого закладу. Тобто була Миколаївська районна рада, зараз Веснянська сільська рада, Веснянське ОТГ. Значить, по інформації, це процедура така, що завтра, по моїй інформації, сьогодні-завтра ми вже будемо підключені і вже буде в школі тепло. Тому це така процедура, вона повинна бути. Якщо в школі діти зараз офіційно на канікулах, а потім на карантині і без тепла можна обійтися, то дошкільнятам Зеленоярського дитячого садку доведеться бути вдома. Цей заклад також відключений від газопостачання. Його завідувачка Олена Навроцька на камеру спілкуватись відмовилась. Каже, чому так сталося, не розуміє. В закладі усі рахунки по газозабезпеченню були сплачені. Тетяна Медведенко, начальниця відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та правопорядку Веснянської сільської ради, говорить, відключення законне. Це процедура реорганізації освітніх закладів в ОТГ. Всі договори, які були, в нас заключені, всі процедури тендерні, які потрібно було, у нас пройшли. 4-го всі документи, які потрібно було, ми здали в Миколаївгаз. На даний час проходить процедура просто приєднання до нашого договору. В зв'язку з цим Миколаївгаз каже, що їхня постанова гласить так, що при зміні власника потрібно відключити від газопостачання, а потім підключити заново. Веснянська територіальна об'єднана громада подала документи з помилкою. Їх повертали на доопрацювання. Зараз відсутній лише лист звернення, розповідає Еліна Луцкевич, начальниця управління зовнішніх комунікацій АТ «Миколаївгаз». Про переоформлення договорів у АТ «Миколаївгаз» повідомляли ще в середині грудня. Всі ці об'єкти, які реформувалися, у яких були припинені повноваження в кінці року, і потім вони з 1 січня вже були як інша юридична особа оформлені, вони знали про це ще всередині грудня. І у них залишалося достатньо часу для того, щоб подати ці документи. Крім того, 28 грудня ми випустили прес-реліз для того, щоб ще раз нагадати про те, що це дуже нагальне, важливе термінове питання, яке потребує вирішення, і що їм треба поквапитися. Тому більше, звичайно, вони встигли надати ці документи, і є багато об'єктів, у яких не припинялося газопостачання, адже на платформі вони так і залишалися активними, тому що вони вчасно все це встигли зробити. По Миколаївській області близько 200 об'єктів соціально-побутової сфери у зв'язку з невчасно переоформленими договорами залишились без газу. Найближчим часом їх підключать до мережі газопостачання. Ольга Руда, Василь Філімонов, новини на Суспільному, Миколаївщина.